До Полонського відділу поліції надійшло повідомлення від мешканки села Понінка, яка розповіла, що увечері вона зайшла в гості до своєї сестри і застала жінкою мертвою з тілесними ушкодженнями. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група та експерти, які з'ясували, що смерть власній матері заподіяв її син. Суперечка між 59-річною жінкою та її захмелілим сином виникла під час вечері. Вони посварилися на побутовому ґрунті, і в процесі сварки чоловік схопив кухонного ножа та одним ударом струмив його у серце, вбивши жінку. Жінка померла від отриманих травм прямо на місці події. Зловмисник у скоєному зізнався, своєї провини не заперечував. Наразі слідчі відкрили за даним фактом кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Чоловікові загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі сроком до 15 років. Наразі йому вже оголошено про підозру.